Які ще нововведення чекають на учнів? Про єдиний освітній простір йтиметься далі, а саме говоритимемо про програму «Безпечна школа». Створення електронної бази домашніх завдань та розкладів, запровадження електронних щоденників і табелів. Спитаємо про все це у наших гостях сьогодні в ефірі «Деталей» Артем Трапезников, спеціаліст міського департаменту гуманітарної політики. Добрий вечір. Добрий вечір. Артема, коли програму щойно запустили, тобто не щойно, ще й у 2017-му, коли запустили, акцент був на тому, що це безпека, безпосередньо безпека, тобто охорона, камери, турнікети. Вже зараз, у 2020-му, в межах карантинного навчання, вона, скажімо так, апгрейд отримала, так? І вже зараз це можна назвати цілим сервісом, освітнім простором. Освітнім простором, так. Докладно розкажіть, будь ласка, що це, про сервіси, про програми і про те, як розпочати, як заповнити анкету онлайн. Зараз був 2017 рік, зараз 2020 рік. Ми з тенденцією йдемо вперед, і учнівський квиток зробився трошки більш обширним. По-перше, це смс-оповіщення батьків про те, коли дитина зайшла в школу, коли вона вийшла зі школи. По-друге, це також проїзний білет у електротранспорті, тобто безкоштовно можна їздити електротранспортом. По-друге, по-третє, можна за 25% знижкою їздити у маршрутних таксі. Ще один ноу-хау цього учнівського квитка безпечної школи – це ми прибираємо стіну між департаментом гуманітарної політики та батьками, ми питаємо батьків, що вони хочуть змінити в освітньому процесі, ми питаємо, що вони хочуть додати в освітній процес, наприклад, якщо не влаштовує харчування у школі. Нам потрібно знати це від батьків, а не від соціальних мереж, де ми це прочитаємо. Ми надсилаємо смс-повіщення, чи влаштовує вас харчування у школі. Дві відповіді – так або ні. Якщо ми бачимо велику тенденцію – ні, взагалі не велику тенденцію, то ми повинні на це відреагувати і спитати, що саме не так. І після цього вирішити це питання разом з батьками, адміністрацією закладу. Тобто це робиться тоді, коли заповнюється анкета, ви дізнаєтесь дані їх, так? Ми дізнаємося там дані, заповнити анкету можна на сайті dniprosmart.dp.ua. Заповнити анкету можна за 20 хвилин, але після того, як ми заповнили анкету, треба її підписати своїм електронним цифровим підписом. От про електронний підпис. Багатьох батьків цікавить, як це можна реалізувати. Поясніть, будь ласка. Дуже легко це зробити через Приват24. Туди можна зайти. Вимагає цього десь приблизно 10 хвилин. Натиснути треба усі послуги, бізнес, завантажити сертифікат. Після того, ви заповнюєте дані, і вам через 10 хвилин приходить сертифікат зі своїм паролем, який можна вводити вже як цифровий підпис. Тяжкого нічого нема. Тільки каже той, хто ще не спробував, що це тяжко, я не буду, і закриває вже анкету, і каже, дайте мені паперовий носій в школі, дайте я вам заповню паперову краще. А паперових носіїв більше не буде? А паперові носії в школі є, але можна роздрукувати на чорно-білому принтері або кольоровому та здати у заклад освіти. Що таке, навіщо заповнювати інформацію про батьків? Склад родини є, чи мама, тата? Це теж цікавить. Це теж цікавить, і це обурення таких у соціальних мережах прийшло. По-перше, хочемо сказати, що якщо ви у соціальних мережах, якщо ви заповнюєте про батьків, то нам треба знати про те, кому ми передаємо інформацію. Чи точно це рідство дитини, чи ні? Можливо, це третя особа. Ще один момент, коли батьки приходять до школи, вони вже будуть у єдиній базі, і їм можна проходити до закладу. У них буде гостьовий пропуск, вони можуть пройти. Раніше як це було? О, я мама якогось Ванечки, і ніяк не перевірялися, заходили батьки, щось там були і пограбування, були і такі моменти, які... Тобто можна зайти, взяти чужу дитину і піти з нею, так? Можна, звичайно, можна, а зараз це буде перевірятися, зараз буде гостьовий пропуск, зараз це через паспортні дані. Будуть перевірятися на вході охоронцем і так далі. Ви розпочали нашу бесіду з електронного учнівського квитка. Головні переваги, назвіть, будь ласка, окрім безкоштовного проїзду.
Головніші переваги те, що в майбутньому у ці учнівського квиток буде мати можливість електронних домашніх завдань, електронних оцінок, електронних якихось зауважень, електронного тобто, щоденника. Тобто, поясніть, будь ласка, це і щоденник, і табель, і журнал, так, все як так, у нас так. було колись, але все це було на папері, а зараз вже онлайн. А зараз це онлайн буде переходити режим. Онлайн, і в цьому учнівському буде QR-код, куди будуть наводити телефоном, і після того переходити в свій особистий кабінет. У своєму особистому кабінеті батьки можуть слідкувати за дитиною, які в нього оцінки. Дитина може слідкувати, що йому на завтра задали, тобто не записувати у щоденник, або не записав, або не встиг. І це буде як такий контроль над дитиною, контроль над учнівським простором міста Дніпра. Як реагують на це? Ну, про те, що вони на Приват-24 реагують з обуренням, а як на такі переваги реагують? На такі переваги зараз реагують 50/50. А журнали будуть, а журналів не буде, а що якщо все не збережеться або ще щось, будуть великі бази, які будуть зберігати цю інформацію. Коли ми, наприклад, подаємо інформацію онлайн в якихось засобах або отримуємо справки, таких же ж питань нема, і це зручно, і це вже 21 століття, треба до цього переходити, треба йти вперед до країн, які вже за 50 років в нас перегнали і вже ну, людина до всього звикає. Так, так. І розкажіть, будь ласка, про безкоштовний проїзд. Як це все ж таки реалізувати? Бо коли пропонувались по кілька років тому, що діти безкоштовно їздитимуть громадським транспортом, багато було і суперечок, і скандалів, у тому числі з водіями маршруток. Як зараз це реалізувати спокійно? Ну, якщо раніше ми знали, що діти до 7 років можуть їздити в електротранспорті безкоштовно, то у цьому році, у січні місяці, розробили такий проект, Дніпровська міська рада проголосувала депутати, що діти можуть їздити безкоштовно до кінця 11 класу, тобто на період шкільного віку, тобто це 17 років чи 18 років. Якщо дитина заходить у електротранспорт і прислоняє свій учнівський, в майбутньому будуть стояти такі пристрої, щитуватимуть учнів. І вона може їхати безкоштовно. Якщо будуть такі моменти, що водії не захочуть вести безкоштовно, або кондуктори кажуть «плати», то треба звертатися на гарячу лінію Дніпровської міської ради. Такого бути не може. Для всіх учнів безкоштовний проїзд в метро, у тролейбусах, у трамваях і 25% знижки у маршрутках та автобусах. Дякуємо вам. Дякуємо вам.